У Національному університеті Острозька академія 18 вересня відбулося нагородження подяками викладачів кафедри англійської мови та літератури факультету романо-германських мов за успішну підготовку студентів до складання тестування на рівень володіння англійською мовою від університету Кембридж. Вже третій рік поспіль наші студенти показують найкращі результати в Україні. І минулого року це були найкращі результати по деяким аспектам мовлення і в світі. Не можна не гордитися, не пишатися такими результатами. Дуже дякую своїм колегам, які, починаючи з першого по четвертий рік навчання, щоденно формують в аудиторіях висококваліфікованих фахівців, які на четвертому курсі спроможні показати такі високі результати. За результатами екзамену більше ніж 30% студентів здобули рівень С2, що є найкращим показником в Україні, та більше ніж половина кандидатів отримали сертифікати рівня С1. Тестування відбувалося за усіма видами діяльності – читання, аудіювання, усне мовлення, письмо. Крім цього, студенти складали іспит з використання мови. Наша співпраця з сертифікованим екзаменаційним центром Кембриджського університету є надзвичайно важлива, тому що ми маємо можливість підтвердити рівень знань, які наші студенти отримують в університеті, не просто на рівні Острозької академії чи навіть України, а на світовому рівні, тому що це іспити, які проводяться Кембриджським університетом в багатьох країнах і визнаються в багатьох країнах світу. Привітати та нагородити подяками викладачів за вдалу та професійну підготовку студентів завітала керівниця Кембриджського авторизованого екзаменаційного центру Cambridge Club Надія Приступа. Побажати я хочу тільки терпіння у цій нелегкій роботі, успіхів, натхнення і вдячності від студентів. Я бачу, що студенти і викладачі працюють як одна команда, тобто тут немає «я начальник, а ти хтось інший». Тут є суцільна команда, яка працює на результат, і цей результат ми завжди бачимо, і кожен рік раді вітати вас з вашими результатами. Університетська спільнота приєднується до вітань учасників тестування та викладачів і бажає нових звершень. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.